Бойовики також сьогодні о 6 ранку обстріляли приватний сектор в Авдіївці, розповів начальник прес-центру операції об'єднаних сил Ігор Парубський. Ці сліди в землі від розриву мін 120-го калібру. Тут розташовані дачі місцевих жителів. Одна з мін влучила в дах будинку, він загорівся і вогонь перекинувся на сусіднє помешкання. Людей всередині не було. Страждалих осіб немає. За даним фактом, відкрите кримінальне провадження. Це терористичний акт. Санкції даної статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі строком від 7 до 12 років.